«Наш земляк кращий у світі». На відомому турнірі «Арнольд Класік Аматор 2016» бодібілдер із Збаразького району Олег Кривий у категорії 85 кілограмів посів перше місце. Ці змагання заснував Арнольд Шварценеггер у 1988 році. Серед культуристів перемога такого рівня вважається найпрестижнішою. Привітали Олега також і в обласній адміністрації, де з ним і зустрілася наша знімальна група. 10 років тренувань, життя за режимом, вміння поєднувати красиве із корисним та нарешті перемога. Потрапити на престижний турнір імені Арнольда Шварценеггера – мрія багатьох культуристів. Олег Кривий – перший український бодібілдер, який отримав нагороду такого рівня. Ти коли туди потрапляєш, ти просто в цій атмосфері, ну, це нереальна атмосфера, серйозно. Це буквально як 5 стадіонів футбольних по розміру. Ти коли потрапляєш, там сотні тисяч людей, це просто, ну, в тебе появляються крила по великому рахунку. Цей турнір проводиться кожного року, проводить його сам Арнольд Шварценеггер. Він проходить з 3 по 6 березня кожного року. Відповідно, самі сильні атлети з даних видів спорту беруть участь в даного роду змаганнях. Бодібілдинг або культуризм – один із найдавніших різновидів спортивних змагань, які входили в основу Олімпіади ще давньої Греції, тоді як і тепер домінує людська сила та витривалість. Мені все дається, можна сказати, легко, тому що я полюбив це. От і все. Коли ви будь-яку роботу, будь-яку діяльність, якою займаєтесь, саме полюбите, от дійсно ви цим будете захоплюватись, будете цим жити, це все буде даватись набагато вам легше. Особисто Олег, колись, як і більшість чоловіків, просто захопився силовими видами спорту. Спробував пауерліфтинг, далі почав працювати над м'язовою структурою. Каже, накачати біцепси просто, втримати форму – кропітка справа. Ідеальних параметрів не існує. Якщо б я вже був ідеальний, тоді, і якщо б я вважав, що я ідеальний, тоді можна завершувати вже спортивну кар'єру. Завжди є на кого рівнятися, до чого йти. Ну, можна сказати, з часом, можливо, я дойду до якогось рівня кращого. На даний момент в мене такий рівень. З часом все буде змінюватися. Побачимо. На жаль, при оцінюванні у бодібілдингу доволі часто спрацьовує суб'єктивний суддівський фактор. Ймовірно, через те, що українська команда була представлена всього лиш одним учасником і без групи підтримки відобразилося і на результатах. В абсолютній категорії Олег здобув 2-е місце. Олег минулого року став абсолютним чемпіоном Європи, тобто він став самим кращим бодібілдером у Європі, а в цьому році можна сказати, що він став самим кращим бодібілдером світу, оскільки турнір, з якого він буквально недавно повернувся, це неофіційний чемпіонат світу. В категорії 85 кілограм, це любителі, от він приїхав з перемогою і, на мою думку, він взагалі мав виграти абсолютну категорію, тобто серед переможців у кожній із категорій вибирається просто абсолютний переможець. Мені здається, що Олег мав виграти, як можливо, там якісь були політичні моменти.